Час міняється. Настрої міняються. Покоління міняється. Ви знаєте, що чесно вам скажу. Маю право тут стояти. Рєдя! Через 9 років. Тому що жодних дивідендів з того часу я не отримав. Я не став народним депутатом. Я не мав ніяких посад. І нічого іншого. І багато тих людей, яких я тоді призначав, сьогодні я не можу їм допомогти прізвище, бо вони зрадили. Це правда! Тому сьогодні я радий бачити те покоління, яке тоді ще було в напівсвідомості, але вони йшли зі школи і стояли там з парусами. Це люди, які було тоді, але це 13 років, я так усвідомлюю, що зараз ці люди тут. Правда чи ні? Сама механіка. Разом з тим, які відбуваються, людина повинна хоч трошки відпочити. Які сльозами на очах, більше було це чоловіки. Ввечері прийшли сюди. Я так само прийшов, вони побачили мене, вони кажуть, що ти, як ти? Але це дуже багато людей, як для події останні. Ми не музейні експонати. Ну, ні для кого не саме. Ми не герої революції. Спробуємо. Мене болить це 5 років. Я не хочу розповідати про те, як все це відбувалося. Хоча я не розумію, що правий момент мав легендарні речі. Звісно, без політики не обійдеться, тому що навіть сцена, мікросцена, яку ви бачите, вона політична. Прикриваючись радами депутатів, вони зняли. Ви будували цю сцену, вони знали, що буде. І